Українські каратисти підкорили Гвадалахару. В іспанському містечку відбувся перший етап змагань з карате серії А «Карате-1». Це елітний турнір, що триває протягом року і складається з декількох змагань, на які з'їжджаються найсильніші каратисти планети. Повернулися українці на батьківщину з 4 нагородами в категорії куміте. 2 бронзи до української скарбнички доклали Аніта Серьогіна та Анастасія Степашко. Золото у ваговій категорії до 84 кілограмів на рахунку Валерія Чеботаря, який на шляху до фіналу переміг представників Азербайджану, Бельгії, Італії, Туреччини, Аргентини та Казахстану. І ще одну золоту медаль здобув Станіслав Горуна. Капітан команди у фіналі розгромив опонента з Чилі. Етапи прем'єр-ліги і турніри серії А – це рейтингові змагання. На них ми здобуваємо рейтингові очки, за допомогою яких потім будуть визначатися та квота людей, які потраплять на Олімпійські ігри. 3 людини з найвищим рейтингом у 2020 році отримують ліцензію, путівку на Олімпійські ігри в Токіо. Тому ці ігри якраз є тими, які дають ці рейтингові бали, і вони надзвичайно важливі для попадання в пул учасників Олімпійських ігор. Адже попасти на Олімпіаду, мені здається, не менш складно, ніж виграти потім там медаль. Адже лише 10 людей в кожній категорії з усієї планети будуть представлені на змаганнях з карате в Токіо у 2020 році.